9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 10 тисяч заражень ковідом за попередню добу в Україні. Від ускладнень померли 317 людей. Ушпиталили майже 2 тисячі хворих. Повністю вакциновано 5 820 000 громадян. За даними МОЗу, уже 7 областей відповідають помаранчевій карантинній зоні. Житомирська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернівецька. А Львів упритул наблизився до червоної зони. На Донбасі минулої доби 4 порушення режиму тиші. Біля Лебединського і Новотошківського ворог гатив із гранатометів та кулеметів. На Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат у війську немає. Провокації противника, в принципі, проходять постійно. В залежності від завдань, які стоять перед ними, їх російськими куратами, від 4. У нас немає заборони на відкриття вогню. Кожен командир на місці приймає рішення для того, щоб зберегти особовий склад. У Харкові на пішохідному переході збили 2 підлітків. Хлопці саме перетинали вулицю по зебрі, коли на них налетіла вантажівка. Обох потерпілих доправили до лікарні в тяжкому стані. Водій ваговозу стверджує, що діти зненацька побігли через дорогу, хоча свідки це заперечують. Вивезли за місто і пограбували. На Вінниччині затримали 3 зловмисників, які викрали чоловіка. Погрожуючи зброєю, вони силою змусили жертву сісти в автівку, а далі рушили за місто. Побили, відібрали гроші та речі. Нападників схопили. За даними поліції, всі затримані вже мали судимість. На даний час особи, в якому злочину зізналися, перебувають в ізоляті тимчасового тримання, де їм оголошено про підозру скоєння даного злочину. Особам загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. 2 українців загинули в Бельгії на робочому місці. Це трапилося минулого тижня. Поки що інциденти розслідує бельгійська трудова інспекція, а українське міністерство закордонних справ досі не поставили до відома. Олена Абрамович з'ясувала, що сталося і на що можуть претендувати сім'ї загиблих. Про це не розказували загальнонаціональні бельгійські ЗМІ і навіть не повідомили українське консульство, куди у разі смерті іноземців інформація має надходити передусім. Про загибель українських заробітчан написали лише регіональні бельгійські новинні сайти. 21-річний чоловік загинув після смертельного інциденту на ArcelorMittal. Такий заголовок з'явився у виданні міста Гент, де, власне, розташований завод виробника металевих конструкцій. Аварія сталася у середу ввечері, загиблий був вихідцем з України. Виконував ремонтні роботи на конвеєрі, коли одна з котушок відірвалася і полетіла йому в голову. Щось пішло не так під час демонтажу робочого ременя. Наші фахівці прибули на місце події, щоб з'ясувати точні обставини аварії. Потерпілий працював на субпідрядника групи МБС. Насамперед ми хотіли б висловити співчуття родині та друзям загиблого. Ще один інцидент стався минулого понеділка на будівництві нової лікарні в місті Шарлеруа. 2 українців зірвалися з арештувань. Один з них у лікарні з тяжкими травмами, інший у середу помер. 2 муляри укладали фасадну цеглу на рештування. На цьому етапі досі не зрозуміло, що могло статися. Усі стандарти безпеки були дотримані. Але коли ви працюєте на висоті 6-7 метрів, це завжди небезпечно. Розслідує інциденти бельгійська трудова інспекція. Там запевнили, зв'яжуться з сім'ями загиблих. Та спочатку мають з'ясувати, хто за що відповідає у цій ситуації. Щодо інциденту в Шарлеруа, де 2 працівників зірвалися з рештування, то це були особи, які приїхали у відрядження від польського роботодавця, котрий своєю чергою був субпідрядником у нідерландського роботодавця. А той отримав замовлення на роботи тут, у Шарлеруа. Тому спочатку треба зібрати цей пазл, щоб зрозуміти, хто на кого працював і за яких обставин. Хай там як, родина загиблих має право на компенсації. І найімовірніше, їх повинна виплатити Польща, оскільки за законом роботодавець мав подбати про поліс, перш ніж відряджати працівника за кордон. Та якщо страхування не було оформлене в Польщі, таке теж буває, рідні загиблого можуть претендувати на компенсацію з бельгійського фонду страхування від нещасних випадків на роботі, оскільки аварія сталася саме на території Бельгії.
Страхові виплати зазвичай мають покрити витрати на транспортування тіла загиблого додому, а це зазвичай коштує від 3,5 тисяч євро, а також поховання і, можливо, додаткові компенсації для сім'ї. Проте, щоб їх отримати та пришвидшити процес, родичам слід самим звернутися до Бельгійської трудової інспекції або хоча б до кризового центру Міністерства закордонних справ. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Збитків на понад 150 мільйонів доларів завдав український хакер іноземним компаніям. Кіберполіція із залученням колег з Інтерполу та Європолу викрила 25-річного чоловіка у поширенні вірусу шифрувальника. Він зламував комп'ютери та розсилав вірусні листи на корпоративні електронні поштові скриньки. За відновлення доступу до комп'ютера вимагав гроші. У зломисника вилучили техніку, автівки та 360 тисяч доларів готівкою. Окрім цього, на криптогаманцях заблокували майже 1,5 мільйона доларів. Загалом хакер здійснив атаки на понад 100 іноземних компаній у Північній Америці та країнах Європи. Серед потерпілих відомі світові енергетична та туристична компанії, а також розробники техніки. Чоловікові може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. На Чернечій горі у Каневі руйнується музей Шевченка. Будівля розсипається та вкривається грибком. Причиною негараздів стала масштабна реконструкція, яку провели 11 років тому. На неї з держбюджету витратили астрономічну на той час суму – майже 100 мільйонів гривень. А тепер музей потребує чергового ремонту. 392 сходини. Саме стільки потрібно подолати туристам, аби піднятися на Чернечу гору до могили Кобзаря. Фух, справжнє випробування фізичних сил та можливостей. Щоправда, і сам Шевченківський музей колись став своєрідним іспитом аж для 3 українських президентів. Його реконструкцію починав ще Кучма, продовжував Ющенко, а завершував Янукович. Проєкт реконструкції розробили ще на початку 2000-х, та його реалізація тривала понад 7 років. Бюджет робіт був на той час астрономічний – 96 мільйонів гривень. За курсом 2010 року це майже 8 мільйонів доларів. Але реальність грандіозного ремонту стала набагато сумнішою за очікування. Подивіться, будь ласка, ось такий повинен мати вигляд фасад будинку музею Тараса Шевченка. Пані Віна показує ескізи музею архітектора Василя Кричевського, датовані 30-ми роками минулого століття. Саме їх взяли за основу першого проєкту реконструкції. Та в 2010-му все змінилось. Було повністю проігноровано завдання на проєктування, завдання реставраційне завдання, яке знівелювало національний образ музею Тараса Шевченка. Коли починався процес ремонтно-реставраційних робіт, то були відкриті первісні розписи Василя Кричевського на колонах, які були вже закриті в 2010 році. Стіни у прибудові у 300 квадратних метрів із виставковими залами та кав'ярною потікли буквально через 2 місяці після відкриття музею. Будівельники так поспішали, що не встановили гідроізоляцію. Ситуація на оглядовому майданчику біля підніжжя могили Кобзаря нічим не краща. Плитка, глянцева основа. Як ми бачимо, весь оглядовий майданчик. І до комплексу схожень лежить однакова плитка така. Тобто, що виходить, що вони її клали, аби щось, так? Ну, виходить так. Уже 10 років музейники благають урядовців провести ремонт. Та марно, за весь цей час держава не виділила на виправлення помилок великої реставрації ані копійки. Добудований цокольний поверх закритий для відвідувачів, а грибок поступово починає пробиратися у старе приміщення музею. Все це порушує режим нашого зберігання наших фондів. І тому це дуже зараз для нас ситуація критична. Цьогоріч шанс на ремонт у Шевченківського музею таки з'явився. Комплекс потрапив до 100 об'єктів програми «Велика реконструкція». Керує процесом безпосередньо Міністерство культури. На наш запит там відповіли, що вже виділили на проєктну документацію майже 7 мільйонів гривень. Ще 10 мають спрямувати на самі роботи. Та от у музеї цю суму називають замалою, аби усунути всі проблеми комплексу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.
У селі Миколаївка на Дніпропетровщині понад 20 років чекають на відкриття дитсадка. Більше ніж десятиліття будівля стояла покинутою, та 2016-го її взялися реконструювати і нібито завершили ремонт. Але вже рік минув, а двері закладу для дітей так і не відчинили. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Ході в садик. Хорошо. Думаю, скоро відкриють, то підемо до садика. Такими обіцянками вже рік тішать малечу батьки, проходячи повз садочок Веснянка. Його відкриття в Миколаївці чекають усі. Складно. От я сидюсь, і мами сидять. Ми всі сидимо вдома з дітьми, тому що дітей немає куди віддати. Куди їх діти? У мене теж. Я зараз дитину ставила сусідом, щоб приїхати. Єдиний дитсадок за 16 кілометрів. Інший просто посеред села, немов з картинки. 4 роки капітального ремонту занедбаної будівлі. І 2020-го його вже планували відкрити. На 1 жовтня вже всім обіцяли, я принесла документи, здала, вже є документи моєї дитини, що вона повинна піти в садочок. Потім все просто затихло. Тут є, знаходяться в нас комп'ютери, телевізор, ксерокси, музичний центр, м'які крісла, деякий посуд ще в нас тут стоїть. Тут у нас вже для дітей. Чашки, тарілки, кастрюлі. Тобто у нас обладнання. В цій кімнаті ми вже зложили всі ігрушки, шведські стінки. Завгосп дитсадка Людмила Мерзла проводить екскурсію. Тут сучасні вікна і двері, утеплений фасад і дах, встановлена автономна система опалення з модульною котельнею. На реконструкцію витратили 30 мільйонів гривень з обласного бюджету, але цих грошей не вистачило, щоб встановити необхідне обладнання. Уже за кошти місцевого бюджету здійснюється закупівля того обладнання, яке передбачено по проектній документації. Близько 500 000 всього необхідно було коштів дофінансувати з місцевого бюджету. Чиновники запевняють, реконструкція садка йде за графіком. У середині вересня сільрада отримала документи приймання передачі. У жовтні на сесії мають прийняти будівлю на баланс. 12 жовтня останній буде тендер іменно по техніці, яка буде закуплятися пічки, стиральні машини, пральні машини. Тобто це все буде закуплятися і я так вважаю, що до кінця жовтня вони повинні будуть вже поставлені. Тож сільська влада знову просить батьків зачекати і обіцяє відкрити дитсадок у листопаді. Офіційно дітей до навчального закладу ще не беруть, але 80 заяв уже прийняли. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Затоплені автомагістралі і суви ґрунту. Італія потерпає від сильних злив. У північному регіоні Лігурія тривалі дощі спричинили повені. Через перекриті дороги довелося навіть зупинити місцеві вибори. Кілька дільниць зачинили, а в столиці провінції Генуї відклали підрахунок голосів. Потоки води затопили місто Понтінвреа. У школах регіону скасували навчання. На каліфорнійському узбережжі встановлюють плавучі загорожі для збирання нафти. Надзвичайники намагаються зменшити наслідки масштабного розливу, який спричинив екологічну катастрофу. Слідство з'ясовує причини аварії на підводному трубопроводі, що перекачував нафту з бурової в Тихому океані. Попередньо нафтогін міг пошкодити невдало опущений корабельний якір. Регулятор ЄС рекомендував третю бустерну дозу людям з ослабленим імунітетом. Як і коли імунізувати своїх громадян, уже втретє країни-члени Євроспілки можуть вирішувати самостійно. Тим часом у світі вже використані майже 6,5 мільярдів доз протиковідної вакцини. За минулу добу на планеті інфікувалося майже 340 тисяч людей, померли близько 5 тисяч. Найбільше нових заражень у США, Великій Британії, Туреччині, Росії та Індії. По 600 доларів підтримки родинам померлих від ковіду виплачуватиме уряд Індії. Таке рішення ухвалив Верховний суд країни. Щоб одержати компенсацію, рідні мають подати відповідну заяву. Гроші надійдуть упродовж місяця. І ще 2005 року в Індії ухвалили закон, згідно з яким сім'ям загиблих внаслідок стихійного лиха передбачена грошова допомога. А пандемія, на думку урядників, повністю підпадає під дію цього документу. Перший післякарантинний карнавал відбувся у Болівії. Народні танці виконували різні міфічні істоти. Участь у святковій ході взяли янголи і демони. Як усе було, дивіться далі.
Життя відновлюється, коли на вулиці Болівійського Оруру виходять дияволи. Тисячі міфічних істот виконують діабладу – танець, що поєднує язичницькі і християнські обряди. Такий традиційний танок виконували ще на початку 16 століття в Анському регіоні. А у 21-му він став окрасою головного карнавалу Болівії. Понад 28 тисяч танцюристів та ще 10 тисяч музикантів влаштовують феєричний парад. Танцюють, співають протягом 3 днів і 3 ночей. А інколи гуляння тривають цілі тижні. Для нас карнавал Оруру – одна з найважливіших культурних подій. Це свято демонструє наші звичаї, традиції та ритуали. Усі вони мають духовний сенс і засвідчують нашу вдячність Матері Землі. Із 2001 року в ЮНЕСКО цей карнавал оголосили нематеріальною культурною спадщиною людства. Традиційно його проводять у лютому. Проте цього року пандемія внесла свої корективи. Насправді, після важких часів пандемії, які пережив світ, дуже приємно знову вбирати наші костюми, показувати, які в нас танці, і повернутися на парад. Цього разу ми фактично показуємо світові, що діаблада болівійська. На відміну від відомого карнавалу в Бразилії, болівійський не є суто розважальним. Готуватися до події починають ще за тиждень. Усі учасники мають піти до церкви, а також провести декілька ритуалів, як-от обкурення карнавального костюма та маски диявола. А завершується святкова хода теж у церкві. Там усій нечисті падре відпускає гріхи. А вже після молитов можна розслабитися, випити, поїсти. Карнавал для тамтешніх настільки цінний, що цьогоріч через нього ледь не розгорівся міжнародний конфлікт. Суперечка спалахнула між Болівією і Перу, коли Перуанське міністерство культури завірило деякі народні танці Анд як національну спадщину своєї країни. Та болівійці залишились непохитними, мовляв, діаблада – особисто їхнє народне надбання. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Європейське космічне агентство відправило у космос Барбі. Унікальна лялька є точною копією італійської космонавтки Саманти Крістофоретті. Таким запуском в агенції хотіли надихнути дівчат замислитися про космічну кар'єру. Справжня астронавтка знову готується вирушити на Міжнародну космічну станцію. Місію запланували на липень наступного року. Є справа, якою космонавти справді переймаються. Це надихати наступне покоління, заохочувати молодь до кар'єри в опануванні космосу або взагалі в науці та техніці. Ми переконані, що це важливо. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.